Телеканал Star TV та компанія Зінтеко представляють конкурс молодих виконавців «Мій рок-н-рол». Надішли відео свої пісні з репетиції або концерту та бери участь у музичному змаганні. До 19 вересня викладай ссылку з відео на наш сайт в розділі конкурсу та чекай оголошення фіналістів 20 вересня в ефірі «Клік-шоу». Найкращі молоді команди гратимуть на сцені в рамках проведення українського музичного ярмарку на території Експоцентру України 28 вересня. Концерт транслюватиметься в прямому ефірі Star TV. «Мій рок-н-рол» – конкурс молодих команд на живому музичному.